Пожежа, яка виникла на торфовищі біля села Селізки Утилицької громади Володимир-Волинського району, локалізували, як повідомили рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області. Пожежа виникла 29 червня на угідді площею 2 гектари. На місці події використовували 4 одиниці пожежної техніки, адже загасити пожежу було досить складно. Очевидно, що це людський фактор, тобто або необережність при поводженні з вогнем, або зумисне спалювання сухої трави, можливо, громадян на своїх присадибних ділянках. Але я запевняю, що правоохоронці і фахівці цивільного захисту докладуть максимальні зусилля для того, щоб з'ясувати винуватців цієї пожежі. І якщо їхня вина буде вже в відповідному порядку доведена і встановлені особи, то ці громадяни будуть притягнуті до адміністративної відповідальності, а сума штрафів складає від 3060 гривень. Тому я закликаю усіх громадян Волині не провокувати пожеж в екосистемах, бути вкрай обережними при поводженні з вогнем на природі, в себе на господарських ділянках і взагалі слідкувати за дотриманням правил пожежної безпеки.